Тим часом майже 80% українців вважають Зеленського відповідальним за корупцію в уряді та військових адміністраціях. І про це свідчать результати опитувань, проведеного Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Соціологи констатують, що станом на початок липня 2023 року 78% респондентів вважали, президент України несе пряму відповідальність за корупцію. І не погоджувалися з цим твердженням лише 18% опитаних. Висловили свою думку щодо цього питання 2011 респондентів віком від 18 років. До слова, результати цього опитування свідчать, що українці старшого віку більш вимогливі до глави держави, аніж молодь.